Смілянська міська лікарня функціонує в повному обсязі, як вона функціонувала. Але враховуючи, що Сміла знаходиться в червоній зоні, от, регламентуючими наказами Міністерства охорони здоров'я і нашими місцевими наказами, надається тільки ургентна допомога хворим, які потребують по життєвим показникам, коли є загроза здоров'ю і життю хворого. Всі планові випадки лікування лікуються під наглядом сімейного лікаря амбулаторно. Ми не в змозі надавати планову допомогу через епідемію коронавірусу. Але, я ще раз повторю, в ургентних ситуаціях по життєвим показникам нікому не було відмовлено в госпіталізації в наданні допомоги. Так само і оперуємо, якщо потрібно оперувати, так само і лікуємо консервативно по життєвим показникам. Розроблені чіткі критерії госпіталізації хворих в інфекційне відділення з ковідом. Сімейні лікарі до відома всі поставлені. Коли є покази для госпіталізації хворих на COVID-19 з двобічною пневмонією і іншими ускладненнями, от, при певних показниках, при показниках сатурації, це насичення киснем, гемодинаміка, тиск, пульс і все остальне, хворі такі госпіталізуються в інфекційне відділення по узгодженню попередньому з завідувачем інфекційним відділенням, тому що не завжди є вільні місця. От на минулому тижні були всі койки в інфекційному відділенні зайняті тяжкими хворими. Там і кисневі концентратори, от, якими користуються хворі, які показані. На минулому чи на позаминулому тижні ввели в дію кислородну станцію, побудовану буквально в стислі терміни, за кілька днів побудована завдяки нашому директору, завдяки його ентузіазму і його енергійності до роботи, це він, його заслуга. Побудували кислородну станцію і підведено централізовано кислород, розведено по всіх палатах, тому що концентратора, кисневого концентратора стандартного, не завжди вистачає, щоб підняти сатурацію, насити організм киснем. Повинен бути певний тиск в системі, певний тиск кислороду для того, щоб наситити організм киснем. Через те робиться все для цих хворих в цих умовах. І я ще раз повторюю, що сімейні лікарі повинні знати, як госпіталізувати. Для того, щоб не було телефонних дзвінків на гарячу рядову лінію, люди дзвонять, просять, допоможіть госпіталізувати хвору. Є певні чіткі критерії госпіталізації. Всі інші хворі з пневмоніями, які не обстежені на ПЛР, на ІФА, от, але є підозра, що, можливо, там є явище COVID-19, госпіталізується, у нас зроблено обсерваційне відділення на базі дитячого відділення, яке закрите, ізольоване з усіма вимогами технічними і епідеміологічними. От, і туди госпіталізується хворий з невизначеними пневмоніями. Якщо підтверджується діагноз, хворий переводиться в інфекційне відділення на лікування. Відвідання хворих в червоній зоні категорично заборонено. Але, знаєте, ми не цербери, ми не можемо всім перепинити шлях. Це не режимний об'єкт, на жаль. Хоча в таких умовах треба тимчасово переводити в статус режимного об'єкта, ставити пропускну систему і все.